Центр надання адміністративних послуг Дубівської територіальної громади відкрили в березні цього року. Приміщення під установу будинку культури відремонтували коштом селищної ради. Сучасні офісні меблі, комп'ютерну техніку та програмне забезпечення з системою електронного документообігу отримали завдяки програмі «Юліт з Європою». Через карантинні обмеження обійшлося без офіційного відкриття. Та головне, мешканці громади мають можливість на місці отримати понад 70 адмінпослуг. Центр розпочав роботу близько десь середині березня цього року. На даному періоді ми надали вже більше 1500 послуг. Це більшу увагу були приділені послуги соціального характеру, такі саме як субсидії, пільги, допомоги різного характеру. Це допомога при народженні дитинки, допомога у зв'язку з вагітністю, пологами, допомога одиноким матерям, допомоги особам, які не досягли пенсійного віку та інші допомоги. Крім того, в ЦНАПі реєструють місце проживання. Таких довідок видали вже понад 300. За місцем помешкання зареєстрували 60 мешканців громади. Щовівторка з 9 по 16 години дубівчани можуть звернутися до центру за вирішенням пенсійних питань. У перспективі послуг для населення, запевняють, у ЦНАПі стане значно більше. Зокрема, працюють над тим, щоб в центрі можна було оформити паспорти громадянина України та для виїзду за кордон. Кожного місяця стараємось над тим, щоб розширити перелік послуг наших. І до кінця року хотілося б дуже, щоб в нашому центрі почали діяти такі послуги, як паспортного характеру. Це видача паспортів, тому що наше населення дуже потребує цих послуг. І ми над цим дуже стараємось. У ЦНАПі працюють троє адміністраторів, а також створено віддалені робочі місця у Калинах і Красній. Кажуть, перші відгуки відвідувачів мотивують вдосконалювати роботу установи. Перш за все, керуємося те, що намагаємося людям допомогти, війти в їхнє положення, бути витриманими до них, бо є багато людей, які приходять і вони не знають навіть заповнити анкети. Ми намагаємося їм допомагати, радимо їм, поради різного характеру даємо, і люди від нас виходять довольні, задоволені. Діяльність ЦНАПу стала додатковим джерелом надходжень до місцевого бюджету. У селищній раді кажуть, вони вже перевищили план на понад 113%.